В голос Київ, голос інформаційно-комунікаційна платформа Києва ФМ та телеканалу Київ. Київ в голос Київ, в голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ Ефм. І від Євгенії Золотверхої спіймали ми інформаційну естафету. Дякую, Женю. Дякую і вітаю абсолютно усіх, хто долучився до прямого ефіру Київ.ФМ. Ми паралельно транслюємось на телеканалі Київ. Вітаємо усіх 10.34 у Києві. Час поговорити трошечки про політику. Зокрема, будемо сьогодні говорити і згадувати міжнародні новини, те, що очікує Україну на зовнішній політичній арені. В гостях у нас сьогодні буде Богдан Пандаренко, Це політичний експерт. Вітаємо вас. Добрий день. Дякуємо, що долучились до ефіру. Ну що ж, Давайте розпочнемо одразу з першої новини. Давайте нагадаємо, що номер нашого вайбера 098-009-98-98. Якщо у вас щось цікавить, шановні наші слухачі, слухачки, глядачі, глядачки, пишіть обов'язково на нього і пишіть ваші запитання, коментарі. Будь-що ми обов'язково озвучимо їх у прямому ефірі. Повністю підтримую попереднього спікера Дмитра Володимировича. Дякую. Дякуємо вам. Отже, давайте розпочнемо з першого. Ну що ж, президент Володимир Зеленський в рамках візиту до Брюсселя в четвер, тобто вже завтра. Зустрінеться з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, і зокрема, про що йтиметься, пане Богдане. Отут давайте вам слово передамо. Про що йтиметься чи і Ми чи не можна... про інсайди, звісно, да. але про ваші здогадки, про що І враховуючи на те, на що що інформаційний бум дуже великий, і від Російської Федерації, і щодо НАТО, щодо там Путін хоче гарантії отримати на не те, що не вступу України в НАТО. Про що може йтися з генсеком НАТО? Та ще раз добрий день. Дійсно, ні Стутлберг, ні Зеленський щось зранку мені нічого не говорили, тому інсадів не буде. Шкода, От шкода, блін. Та, шк... ну, дійсно, кожен день починається з цього, а сьогодні якось не встигли. Алло, Ба Богдан. Ну, Я думаю, що всі зрозуміли, власне, і по нашому сміху що це був жарт. А з точки зору того, що може бути обговорено, власне. Якщо говорити про перелік питань, які, скоріш за все, ми навіть і побачимо в тому чи іншому вигляді в пострелізах на офісі на сайті офісу президента, будемо говорити про посилення безпеки України як в військовому плані, в енергетичному, пос... значить, створення спільних точок зору на потенційну ескалацію Російської Федерації. Загалом мова і тема про сферу безпеки. А формулювання, які будуть вибиратися, і слова, як будуть представлятися з одного місця на інше, особливо значення в цьому немає. Ключова. В цьому питанні наступне: що сьогодні виглядає таким чином, що, наприклад, політика Сполучених Штатів це один вектор. Політика НАТО може від нього відрізнятися взагалі на те, що ми за сьогоднішній день спостерігаємо. Відповідна політика членів НАТО, вона на сьогоднішній день так само може бути відмінною. Ну, наприклад, ті самі французи, власне, Великобританія, вони показують, що є певні різні позиції на те, що відбувається в світі. Україна на сьогодні, скажімо, і в грудні місяці, і в листопаді була одним із центрів інформаційних різних таких вибухів пов'язаних в і в. Скажімо, і в пресі за океаном і в російській пресі ну, відповідний в українській. Тому є питання обговорення. Чи можна очікувати те, що буде якісь серйозні там феноменальні прориви? Ну навряд чи з огляду на те, що ситуація, незважаючи на шпальти змі, вона безпосередньо кардинально не змінилася. Тому, скоріш за все, буде робоча зустріч, будуть якісь погоджені позиції, але чогось нового, прям щоб сказати, вах, навряд чи. Пан наскільки взагалі ми можемо розраховувати на те, що от була інформація про те, що пані Меркель блокувала особисто поставки зброї в Україну, хоча були домовленості, і ми заплатили за цю зброю. А наскільки можна, може зустріч із Столтенбергом розблокувати цей власне цю, цю заборону і дозволити різним країнам НАТО, зокрема європейським, торгувати вільно з Україною? Ну так чи інакше Столтенберг це представник бюрократії НАТО? Є країни, які просто так само входять власне в НАТО і вони представлені своїми політичними лідерами. А, безумовно, вплив Столтенберга як чинника не можна ніяким чином проманшувати, але пам'ятаємо, що ключове визначається консенсусом. Якщо є сильні гравці, які виступають за чи проти, вони здатні цей консенсус або нав'язати, або навпаки збити. А щодо того, що більд чи хто Більд, більда yeah. публікували по інформації по Меркель, ну це той варіант, коли її ні спростувати, ні підтвердити, та то неможливе питання виключно віри і чи не віри більду і власного ставлення до Меркель по відношенню до того, чи може там відбуватися якісь нові зміни, що нам будуть поставляти зброю, тому подібне. Ну є сумніви певні з цього приводу. Хоча знову таки, якщо ми говорили виключно там про позицію Сполучених Штатів, то ми бачили нещодавне рішення таке м -м, безумовно політичне про замороження mm -hmm. частково військової допомоги. От я впевнений, що воно буде розморожене з часом. Це Часовий формат, але він має ну, ознаки політичної. Якщо ми говоримо, що НАТО може піти якимось іншим шляхом, то ну навряд чи на сьогодні, тому що Сполучені Штати, незважаючи на свій окремий вектор політики, які вони проводять по Російській Федерації, останнім часом все одно вони відіграють. Ну якщо я скажу не мале значення, то я применшу роль сполучених штатів в НАТО. Але менше ви маєте на увазі це правильно, Менше, на менше, увазі, менше менше що ніж вони, вони зараз органічно. росіяни і сполучені штати з огляду ну, Росіян з НАТО відносини, м'яко кажучи, не дуже ми бачили це по е, певним дипломатичним процесам, пов'язаним з відсилкою, і тому подібне. Якщо ми говоримо про лінію з сполученими штатами, вона спрощена власне. Це дискусія двох президентів раз в півроку останнім часом, і зустрічі на рівні певних груп або представників безпосередньо по тим точковим питанням, які їх. Люють із Штату і Росії. Вони виглядає так, що вони зараз намагаються домовитися про якісь так. Ну це термін використовується стратегічна стабільність або стратегічне невтручання в деякі речі. А по НАТО, якби якихось позитивних процесів у Росіян немає. Жодних тому чим буде, ну чим чим зможемо, ми скажімо так сказати, що після цієї зустрічі є передумови для того, щоб кардинально змінилося щось в взаємовідносинах України і НАТО, я цього не бачу. Якісь заяви вони можуть бути мати політичний ефект, але треба розділяти те, як це сприймається в українському суспільстві, і те, що це може означати насправді, тому що на жаль, у нас дискусія на останні роки ну, перевернулась до того, чи не, ну, стандартна якась шизофренія нас або зливають, або за нас мають воювати. Ні перше, ні друге безпосередньо неможливо. Воно завжди знаходиться не в півтонах посередині. Але у нас качається таким от якщо ми говоримо про витрішньо-політичний український дискурс, маятник зліва вправо, хоч і ну що що крайня позиція нас зливають, що крайня позиція за нас воювати, вона неможлива апріорі. Ну зокрема, деякі військові експерти наголошують на тому, що поки або там можуть зливати, або не зливати, або йдуть політичні такі перепитії з міжнародною політикою. В'язані Україна має вигравати цей час і максимально посилюватися, посилюватися роз, розвивати своє тому обороноздатність і так далі. А чи зможе, чи встигне зараз це зробити Україна в найкоротший час? Ну питання полягає в тому, що якщо ми беремо базово, констатуємо, що у нас є війна з Російською Федерацією, хай вона буде в якомусь там напівгібридному стані, напівголошеному, але у нас є анексований півострів, є окремі райони Донецької Луганської області до Російської Федерації здійснює як мінімум сприяння бойовикам, то ну нам що міжнародна політика, що не міжнародна політика, що якийсь час, що ні, ми маємо розуміти, що так чи інакше, ми будь-який час маємо використовувати для того, щоб посилити свою власне безпеку і обороноздатність. Чи говорить про те, ну чи треба розглядати ситуацію таким чином, що зараз от, начебто, могла бути там наступ потенційно повної Російської Федерації по всім фронтам, там через Білорусь з повною анексією там або всієї. Території України або там по Дніпро, тощо і тепер на да, тепер у нас є передишка і треба чекати до наступної зустрічі. Та мені здається, це неправильний підхід. Тобто, перша наскільки знаєте був биллі мальчик, треба почати з цього. А друге питання пов'язано нас. Ми не маємо виключно від якоїсь зустрічі до якоїсь іншої зустрічі жити. Та ну тому, що ну з однієї сторони, ми розуміємо, що. Такі зустрічі, як Байден Путін, вони безпосередньо впливають на наше майбутнє, але залежати виключно від цього ми теж не маємо права, пане Богдане. Тут цікаво колись, коли вступили країни Балтії до НАТО, там була така велика дискусія, і що Путін постійно посилав їм такі собі меседжі, начебто, мовляв, ну ви ж розумієте, що за ваші країни, де там півтора мільйона населення, ніхто воювати не буде, і власне там розхитували всю цю ситуацію з російськомовним населення. Селені всередині, таке інше, і таке інше. Просто зараз розумієте проблема не в тому, що ми за нас хтось буде воювати чи ні. Просто зараз таке враження, що Путін постійно перевіряє на міцність НАТО взагалі. Ну і американців, зокрема, і європейців. Зокрема, і тут кожного разу ми не знаємо, що мене бентежить найбільше. Ми кожного разу не знаємо наскільки взагалі зараз вони зламаються, і кожного разу вони, начебто, демонструють, що будуть ламатися і ще, і ще і ще. От тут питання до. Вас, наскільки ви думаєте, є в нас запас міцності такий собі в європейців, в НАТО, в американців для того, щоб хоча б щось відстоювати на міжнародній арені, навіть не на нас, свої я не знаю принципи, принаймні. Будемо відверті базово. Логіка дії Путіна є, тому що НАТО ще ніхто не перевіряв на безпосередньо на власне на колективну безпеку. Були так само протиріччя всередині між країнами НАТО. Це теж правда. І тому певні логічні підстави для початку такої дискусії є. Але треба так само розуміти інші обставини, що це військово-політичний союз. Першу чергу, тобто країни приймають там рішення з однієї сторони консенсусом, а з іншої сторони, вони приймають політичне рішення проведення до свого військового союзу того чи іншого суб'єкта. Тому, коли ми дискутуємо про те, там чи візьмуть в НАТО чи не візьмуть, ну це не питання виключно критеріїв. Немає цього переліку, чи кліста, які можна прийти виконати, повісити листочок на двері НАТО і сказати: ну що приймайте на завтрашнього дня, ми все зробили. Це політичне рішення, яке приймають, яке вигідно або не вигідно власне в цей момент альянсу. А друге відношенню до того чи будуть там захищати, чи не будуть захищати. Є це безумовно, це є союзом, але так само є різні інтереси у різних суб'єктах. Ми з вами говорили там про питання Британії Сполучених Штатів. В якщо ви згадуєте країни про Балтики або згадати країни Східної Європи після зустрічі Байдена і Путіна, так само було розмову окремо Байдена з представниками країн Східної Європи, і не всі там були дуже сильно задоволені. інтереси то є часом антагоністичні. Якщо, наприклад, розглядати з точки зору Сполучених Штатів, можливо, і Цікаво, яка стратегічна нейтральність росіян по відношенню до Китаю, але ми маємо розуміти, що в той момент країн Балтики це мало сильно, мало хвилює. І ці якраз портурі є. На них росіяни можуть грати і, ну, і намагатимуться грати, бо вони зараз. Пробують як на мене розвернути ситуацію таким чином, щоб в світі у них була ля золота акція, тобто щоб вони або або туди, або сюди. Чи вдасться їм, чи не вдасться? Я звісно сподіваюся, що цього безумовно не вийде. Але тут питання знову таки в тому, чи зможе альянс діяти спільно. Це відповідь на це питання ніхто вам не дасть. Перевірятиме лише час, і знову ж таки, про згадуючи тему питання НАТО, дуже багато міжнародних так само партнерів говорять про те, що Україну неможливо взяти до НАТО враховуючи на те, що є тимчасово окуповані території, Російська Федерація якраз і використовує окупований Донбас в своєму залишку, і вже якщо Крим так на паузу поставити, якраз для політичного тиску, що має відбутися, або що має статися, або хто що має зробити, щоб все ж таки цей політичний тиск він уник. Складне питання, розуміє, дуже загальне. Я спробую відповісти трошки інакше на нього. от З точки зору якраз української дискусії, теза така, значить, ми намагаємося вибудувати якісь чіткі критерії. З однієї сторони це правильно, коли ми абстрактну дійсність, намагаємося спростити, ввести в якісь рамки, безумовно. Але коли ми говоримо про політичний союз, на чому я робив акцент, це залежить від певного рішення в певний конкретний момент, і відсутність таких єдиних критеріїв вона ну її треба визнати. Говоримо про те, що не може бути країн. НАТО, країни, які мають там територіальні невирішені питання. Ну, у нас є Туреччина. А яка має певні невирішені питання, Скіпрові. греки можуть розповісти про це трошки більше. Ну є такий приклад. Є тобто, чи означає це безумовно, що турки там не можуть в тому чи іншому вигляді бути членами альянсу? Ні, можуть бути питання в іншому. Та не в тому, чи заважає на думку альянсу і на думку всіх його учасників цей територіальний конфлікт певний момент стабільності всередині НАТО. На їх думку з огляду на все ні, але чи заважає, наприклад, українсько російський конфлікт, так тому що Росія це є серйозним. Власним опонентом НАТО, якщо ми говоримо про сьогодні, конкретно сьогоднішній момент. Так хто не говорить про членство України в НАТО. Насправді, всі ці дискусії, якщо дивіться, просто проблема в чому? Ми говоримо, що давайте зараз там нам треба зробити все, що потрапити в НАТО. І ми виставляємо собі як цілі мету з однієї сторони. Як далекосяжно, якийсь певний орієнтир, на які маємо рухатися шляхом виконання а, різних вимог по стандартам. Так це нам потрібно навіть в тактичній перспективі, але не можна собі ставити виключно за мету рішення, яке не залежить повною мірою від тебе. Тобто можна говорити так: ми можемо створити всі необхідні умови для членства в НАТО, але від нас повною мірою це не залежить. Відповідно, від чого базу, сенс, а, ну, сенс ці, ну, по перше, є у нас, якщо з конституцією дивитися, то у нас тепер є там нові положення, які передбачають тому, що сенс є. Їх можна дискутувати. Мені не до кінця подобається вони з точки зору конційного права, але з точки зору певного напрямку. Ну нехай добре було визначено певне рішення. До речі, тут ще цікаве питання парламент цей момент ухвалював рішення, як політична влада, чи як установча влада, різниця є, бо вносилися зміни в прамбулу. Це цікаве питання, але воно потребує і це абсолютно предмет іншої дискусії. Так, от історія про те, чи треба рухатися шляхом того, що ну, якщо дивіться, якщо в стандартах НАТО і говорять про це, військові експерти є сенс. То ми можемо власне намагатися їх дотримуватися і виконувати, і впроваджувати не лише з метою там потенційного членства НАТО, тому що це має сенс саме по собі. Ну і рухатись в такому ключі. Дискусія про те, що чи треба нам вступати кудись, чи не треба, вона буде вирішуватися виключно в той момент, коли це коли цей вступ стане абсолютно реальним. Якщо він стане абсолютно реальним, в той момент і будемо для себе дивитись. Наш міністр закордонних справ ну нещодавно говорив про вчора чи позавчора на одній зустрічі. Говорив говорив про те, що ми маємо прибирати партнерозалежність і одночасно прибирати багатовекторність. Це цікава теза його, пов'язана з тим, що, на мою думку, ці речі в наших реаліях є взаємопов'язані. Виключити одночасно партнерозалежність і багатовекторність досить складно. якщо ми виключаємо багатовекторність, і йдемо в одному шляху, то ми стаємо. Трохи залежними від тих партнерів, але питання паритету, і цей паритет треба витримувати. Складальне завдання складне неймовірно, просто звучить, але безпосередньо виконати це одночасно і дипломатами, і військовим і політиками, Ну. Як бачимо, досить складно, це можливо багатьох років, да можливо, можливо, вихід це двосторонні відносини безпосередньо з деякими країнами. От видається, що з Великою Британією є найбільш логічним зараз якийсь варіант союзу. На вашу думку, коротко в нас дві хвилинки залишається. Я думаю, що Великобританія зараз намагається вибудовувати свої певні відносини і з турками, і з нами, і окремими країнами Азії. Це правда. Друга теза про а, двосторонні характер відносин ну, теж має місце бути. Можемо подивитися на ситуацію в Південно-Китайському морі Сполучених штатів, яким чином вони протягом останніх десятилітів будудовують відносини з південною Кореєю з Японією з іншими країнами, які не розглядають як противагу Китаю, і там немає того безпосереднього альянсу, але мова йде про те, що це двосторонні угоди, які визначають політику штати та інші. Чи можемо ми стати одним з тих та інших? Так можемо, але треба розуміти інакше, що це не є взаємовиключні напрямки роботи. Ніхто не говорить, що це має бути або, або. Можна рухатися паралельно, і до речі, цей шлях двосторонніх встановлення певних, скажімо, або рамкових, або вже безпосередніх напрямків співпраці. Він лише може сприяти тому, що в подальшому може стати членом НАТО, але ключове в тому, що не бігати з НАТО як з панацеєю вирішення всіх проблем, починаючи від судової реформи, закінчуючи власне територіальною цілісності України, цей інструмент не є таким, власне, ну це не є навіть по суті інструментом. Це у. Кінцева вже як це вже як наслідок насправді, вирішення багатьох проблем одночасно. Дякую, дякую вам дуже за те, що долучились до ефіру. Десята п'ятдесят дві. Вже будемо завершувати. На жаль, ефірного часу мало, але завжди чекаємо вас, в гості для обговорення найважливіших тем. Богдан Бондаренко, політичний експерт, був зі, в студії «Київ.ФМ». Зокрема, повтор цього ефіру. Обов'язково дивіться на Ютуб каналі «Київ.ФМ», телеканалу Київ, і звісно, в ефірі телеканалу Київ. Дякую, що були разом із нами. Далі інформаційний тези буде продовжувати Євгенія Золотоверха ефірі телеканалу Київ. В ефірі Києва Катя Краснікова вже. На низькому старті у цю студію. Дякую, що були разом із нами. Їдемо далі.